При потребі теплоносій може бути поданий в відповідні заклади установи за попереднім зверненням керівника підприємства. Коли керівники закладів установ будуть вважати, що в їхніх приміщеннях досить холодно, це мається на увазі садочки, школи, попереднє звернення керівника даної установи і буде подано тепло. Як є розпорядження міського, призупинення в певний сезон, відповідно, і не буде нараховуватися плата.